Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події вівторка, 22 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 13 хворих на менінгіт перебуває у стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це говорить заступник головного лікаря з медичної частини Нінель Марцонь. За її словами, 7 пацієнтів з обласного центру, 6 з районів. Серед них двоє дорослих хворих і 11 дітей. Станом на сьогодні поступили ще двоє пацієнтів, двоє виписались. Нінель Марцонь додає, середній термін перебування у стаціонарі хворих на менінгіт – 12 днів. Каже, критичної ситуації немає, є сезонний підйом захворюваності на ентеровірусну інфекцію. Менше ремонтних робіт будуть проводити в Хмельницькому у 2020 році порівняно з минулими роками. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, у міський бюджет щороку потрапляє все менше коштів у зв'язку із децентралізацією. Децентралізація, починаючи з 2017 року, працює в іншу сторону. На міські бюджети все більше і більше навантаження видатків, які не були притаманні міським бюджетам. І при тому скорочується дохідна частина, все більше повертають так званої реверсної дотації. І окрім того, наступного року у нас забирають акциз на паливо. Тобто, на жаль, при всьому бажанні ремонтів у місті буде проводитись в 2020 році ще менше. Майстер з Хмельницького Володимир Журбіцький відроджує давні українські техніки обробки дерева та запроваджує в школах, де працює вчителем трудового навчання, виготовлення давньої української іграшки. Ці дитячі забавки, розповідає майстер, в давнину робили без цвяхів, шурупів та клею. Саме так він майструє свої скульптури висотою в кілька метрів. Зараз Володимир Журбіцький працює над трьома дерев'яними роботами. Одна з них – дерево Поділля – складатиметься з 60 куль 16 порід дерев. Для таких композицій майстер заготовляє деревину спеціальним способом. Я створив так званий банк дерева. Діло в тому, що деревину, яку я використовую, вона є не настільки рідкісна, але вона не є, не практикується майстрами. Це породи яблуні, дикої груші, черешні, вишня, слива, абрикоса. Сушу її в спеціально в глиняній хаті. Наші діди сушили в землі, в стодолах, закопували 8 ям, і кожна яма мала призначення, через 8 років її відкопували, брали цю деревину, виготовляли вироби. Для використання на уроках трудового навчання в школах, каже, використовує американську методику образного мислення, яку запровадив 5 років тому. Майстер розповідає, учнів вдалося заохотити до художньої обробки дерева і металу. Взяв за основу американську методику ВТС, в перекладі на українську мову «образне мислення», яка дає можливість навчити дитину обичної загальноосвітньої школи без художньої освіти і без художніх навиків навчити відтворювати душу того чи іншого предмету. Володаря гран-прі фестивалю «Старицький театр-фест-2019» виставу «Політ над гніздом Зозулі» планують показати на фестивалі Мальпомена Таврії у Херсоні. Про це повідомила керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко. Нагадаю, переможцем цьогорічного всеукраїнського театрального фестивалю, що відбувався в Хмельницькому з 13 до 20 жовтня, стала постановка режисера Сергія Павлюка. Її представили автори Полтавського театру Миколи Гоголя. Сам режисер працює в Херсонському театрі імені Миколи Куліша. Яку реакцію викликала постановка та як працювали над нею автори, довідувалася Тетяна Ворожцова. Цей текст звучить на татарській мові. Трагікомедію «Політ над гніздом Зозулі» Кена Кізі привезли на фестиваль актори Полтавського театру. Сьогоднішня вистава вражає драматичністю, вражає глибиною, акторською майстерністю. Дуже, ну, як на мене, не дуже весела тема, божевільний дім. І, ну, актор прочудово грають, показуючи трагічні речі, якийсь сміх. Військовий Сергій Гільчук з Білої церкви у Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького вперше. Дійсно, мені дуже сподобалось, тому що, ну, ось ми посещали Київський театр, посещали Білоцерківський театр Саксаганського. Дуже добре грають ролі. У нас хоч і час зараз до 21:30,
десь ми тут, але я думаю, ми порушимо розпорядок і залишимось до кінця. Актор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Олександр Віт каже, вистава йому сподобалась. Дуже подобається те, що немає, так би мовити, ілюстрації. Ну, коли воно вже є закладено драматургом, певна дія, певні характери. І актори дуже чітко існують в запропонованих обставинах, цікаві типи. Керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко каже, коли вийшла вистава, створився великий ажіотаж та розголос. Тут всі ролі, скажімо так, це не тільки Мак Мерфі, це всі персонажі в цій виставі вийшли зовсім іншими по акторському наповненню саме нашої трупи. І для акторів це було надзвичайне випробування. Постановку вистави на замовлення Полтавського театру здійснив головний режисер Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк. Ми посвятили цю виставу кримським татарам. І саме монолог, який є у автора, в нас починається монолог татарською мовою. От. І саме, можливо, цей момент актуальності, коли влада намагається знищити особистість, це спілкування між людьми, розкриття людських душ. Те, що є в романі, те, по суті, є в нас, але це наша така оригінальна буде сценічна версія. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сім дорослих та юніорів Хмельницької області боролися в складі збірної України за нагороди 9-го чемпіонату світу з комбат-дзюдзюцу в Києві. Троє стали володарями 4 медалей, повідомляє президент обласної організації Федерації комбат-дзюдзюцу Олександр Марчук. Олена Гарбарець Хмельницького клубу «Комбат» стала чемпіонкою світу серед жінок. Микола Мартинюк, який представляє хмельницькі спортивні клуби «Комбат» та «Сокіл», став дворазовим срібним призером серед дорослих. Андрій Хрипонюк, виходить з Шепетівського клубу «Юний локомотивець», також добув срібну нагороду серед юніорів. У підсумку Україна отримала командне золото, друге місце посіла збірна Казахстану, третє – Азербайджану. Зі сіл Олександра Марчука змагалися на чемпіонаті світу з бойового джиу-джитсу 250 учасників з 20 країн світу. А готували бійців цього контактного бойового мистецтва тренери Олександр Марчук, Вадим Будзихівський, Станіслав Кушик, Олег Рудич і Дмитро Дмитрач. На тренуванні чемпіонки світу та срібних призерів змагань побував наш кореспондент Андрій Гуменний. Його репортаж ви побачите в наших наступних випусках новин. Спортсмени 15 дитячо-юнацьких спортивних шкіл системи освіти Хмельниччини змагалися на обласній спартакіаді з легкої атлетики у Хмельницькому. Тренер з легкої атлетики обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Анатолій Бурчак розповів, у підсумку перше командне місце посіла команда Кам'янець-Подільської ДЮСШ-1, друге місце – Старокостянтинівської дитячо-юнацької спортивної школи, на третьому місці – Полонська ДЮСШ. Зі слів Анатолія Бурчака, в особистому заліку найкращих результатів досягли переможці у видах програми. Кам'янчанка Ірина Шершал в бігу на 200 метрів та 400, Олександр Чернуха в стрибках у довжину та потрійному стрибку, Юлія Нопрійчук в бігу на 3000 метрів, Єлізавета Швець в стрибках у висоту, Дмитро Козачук зі Старокостянтинова в бігу на 400 та 800 метрів, а також Антон Мігель зі Славути в бігу на 1500 та 3000 метрів, Андрій Гріщук з летичого штовхання ядра, Анастасія Палецька з летичого в бігу на 400 метрів з бар'єрами. Більше новин дивіться в наших випусках о 17, 19 та о 20.30. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви знайдете в мережі YouTube, а всі наші матеріали на нашій сторінці Facebook та на нашому сайті. На все добре!